Шановний пане Голово, шановні народні депутати, один раз це співпадіння, два рази це вдача, три і більше разів це вже система. Україна стає на шлях трансформації власної економіки від сировинної до індустріальної і інноваційної. Згадайте, ще колись ми імпортували соняшникову олію за кордоном. Після того, як ввели понад 20% вивізне мита на насіння соняшника, з роками сьогодні Україна стала номер один виробником і експортером соняшникової олії в світі. Ми тримаємо 55% світового ринку соняшникової олії. 4 мільярди доларів США виручки валютної це приносить нашій країні. Це перше. Друге. Ми з вами за ініціативою Радикальної партії в цьому залі запровадили мораторій на експорт лісу-кругляка на 10 років. Подивіться, як сьогодні працює цей мораторій. Експорт готової продукції зріс до 40% по окремих категоріях. Податки зросли до 20% в доларах. Мільярди додаткових інвестицій зайшли в Україну. Створюються десятки нових виробництв, десятки тисяч нових робочих місць для того, щоб українська сировина працювала на українців. Тут робота, тут зарплата, тут податки. Згадайте, ми з вами нещодавно прийняли черговий металургійний закон, яким підвищили втричі вивізне мито на металобрухт, чим ліквідували критичний дефіцит сировини для українського гірничо-металургійного комплексу і забезпечили армію українською зброєю і технікою з українського металу. Отаку політику потрібно провадити в Україні. Сьогодні ми пропонуємо нову важливу ініціативу у сфері розвитку села і аграрного господарства. Ми пропонуємо повернути відшкодування ПДВ аграріям, яке було нещодавно відмінено, але разом з тим невідкладно прийняти аграрно-сировинний збір для того, щоб 3% з експорту усіх сировинних культур з усієї агросировини, пшениці, кукурудзи, ріпака і всіх інших сплачувалось до державного бюджету, до спеціального фонду, а звідти напряму в автоматичному режимі спрямовувалось на дотування українських фермерів, малих фермерських господарств. Це означає 4,5 тисячі гривень дотацій на кожну корову на селі. Це означає реальна підтримка аграрного комплексу, причому фермерів, а не сировинних олігархів. Це означає відродження українського села. Це наша принципова пропозиція, і я звертаюся до всіх народних депутатів України підтримати запровадження аграрно-сировинного збору для відродження тваринництва, розвитку сільськогосподарської кооперації і відродження українського села, бо село – це є душа України. Дякуємо. І остання